Поліцейські зауважують, що потерпілі від насильства звертаються за допомогою до правоохоронців уже тоді, коли до них застосували фізичну силу, і це сталося не вперше. Вирішити проблему іноді людям не вдається, оскільки більшість жертв не хочуть розголосу. А також є випадки, коли потерпіла особа не бажає писати заяви на дружину чи чоловіка, бо штраф доведеться платити з сімейного бюджету. Проте поліцейські закликають не замовчувати факти знущання. Є спеціально гарячі лінії, які працюють в нас по Україні. Номер телефону 0800 500 335 або з мобільного – це 386. Також в місті Тернополі є дуже багато закладів, куди також можна звернутися. Зокрема, ми маємо, де допоможе Тернопільський обласний соціальний гуртожиток, але це для дітей-сиріт і для дітей, позбавлених батьківського піклування. Тобто це тільки діти там від 18 до 23 років. Також Тернопільський обласний центр соціально-психологічної допомоги родина, який цілодобово працює, і Тернопільський обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, це на Шпитальному. Окрім цього, є ще телефон довіри, тобто в будь-який момент ми можемо зателефонувати і там можуть надати допомогу, якщо ви, наприклад, не хочете викликати поліцію. Це телефон 43-31-00. Станом на 1 листопада в області на обліку в поліції перебували 1850 осіб, які чинили насильство. З них 80 – жінки. Якщо особа протягом року повторно не здійснила насильства, її знімають з обліку. Нами виносяться ще захисні приписи, як один з запобіжних заходів щодо недопущення насильства в сім'ї. І особи направляються на корекційну програму. Це, що захисні приписи, що направлені на проходження корекційних програм, виносяться особам, які вчинили насильство в сім'ї повторно протягом року. Таких осіб у нас 139 особам винесені захисні приписи і 166 осіб направлено на проходження корекційних програм. Корекційні програми наразі проводять лише у Тернополі, Чорткові і планують проводити у Кременці. На корекційні програми направляються також чоловіки, які були учасниками АТО, які чинять насильство в сім'ї, які насправді створюють конфлікти в сім'ї. І це на сьогоднішній день є така самоболюча тема, тому що насправді чоловік, який повертається з зони АТО, він би мав пройти якусь реабілітацію, якусь психологічну допомогу йому надано, коли більшість з них має алкогольну залежність і варто над тим працювати. Через те ці тренінги, які ми проводимо для жінок, вчимо їх, як вміти справлятися з емоціями. До слова, 80% осіб, які приходять на корекційні програми – люди з алкогольною залежністю. Ірина Терлюк, Василь Панчук, Вісті ТТБ.